Вітаю вас! Буквально сьогодні, 4 травня 2023 року, наша ком'юніті, в якій я живу, Британській Колумбії, зробила оновлення і опублікувала на офіційному сайті. І це оновлення, на жаль, поставило під велике питання імміграцію для сотень родин нашої ком'юніті. Цей факт, зараз я вам розкажу трошки більше деталей, але цей факт спонукав мене розповісти вам, по-перше, деталі, що сталося, і, по-друге, дати вам кілька цінних, на мій погляд, і релевантних порад, якщо ви хочете, щоб все ж таки ваш процес еміграції пройшов гладше, на що вам обов'язково варто звернути увагу, щоб ви не опинилися в ситуації, коли в останній момент доведеться змінювати план. Я хочу подякувати за підтримку і партнерство кредитній спілки «Будучність», яка базується у провінції Онтаріо. Це кредитна спілка канадська, онтарійська, але з українським корінням. Тому, якщо ви в провінції Онтаріо, якщо ви плануєте пробувати, переїжджати в провінцію Онтаріо, або ви вже там, обов'язково зверніться до цієї кредитної спілки, тому що їхні послуги безкоштовні. Вони надають реальну допомогу всім новоприбулим і не лише новоприбулим, і з відкриттям банківських рахунків, і з відкриттям кредитних карток. Це дуже цінно. Посилання на їхню спілку я лишу під цим відео. І тепер переходимо до головної теми сьогоднішнього відео. Програма RNIP, тобто Rural and North Migration Pilot, принаймні у нашій ком'юніті, а наша ком'юніті, в якій я живу, і це програма, через яку іммігрувала наша родина, ми отримали свого часу статус постійного резидента, є учасником цієї програми RNIP, та? Тобто наша ком'юніті у Вернені. І сьогодні вийшло оновлення про те, що ком'юніті припиняє тимчасово прийом заявок на імміграцію через програму RNIP від кандидатів, які проживають і працюють тут в нашій ком'юніті, якщо ці кандидати працюють на непріоритетних посадах, у непріоритетних галузях, точніше кажучи. І цих непріоритетних галузів дуже багато. І фактично, починаючи з 14 травня 2023 року, у нашій ком'юніті будуть приймати заявки на імміграцію через програму RNIP. Тобто заявку – це перший етап, коли ви отримуєте підтримку ком'юніті, з яким ви вже можете йти на федеральний рівень і отримувати, подаватися на постійного резидента Канади. Так от, на цьому першому етапі податися наразі тепер з 14 травня зможуть лише кандидати, які працюють у трьох пріоритетних напрямках. Пріоритетний напрямок номер один – це health, тобто все, що пов'язано із медициною. Другий пріоритетний напрямок – це education, тобто все, що пов'язано із освітою, а також працівники, які працевлаштовані в government, тобто працевлаштовані в державних установах. І третій пріоритетний напрямок – це trade, transportation and equipment. Тобто люди, які працюють на будівництвах, пов'язані з будівництвом, з ремонтом, пов'язані із транспортом і пов'язані із керуванням великими машинами. Ну, тобто, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, екскаватори і все таке інше. Як написано на сайті ком'юніті? На сайті ком'юніті написано, що це тимчасова пауза, але також там опубліковано вперше, до речі, за весь цей час, наскільки існує і працює програма тут в нашій ком'юніті, вперше опублікована офіційна статистика, яка у них квота на рік людей, скільки вони можуть дати підтримок і скільки вони вже дали наразі на сьогоднішній день номінації. Так от, моментом на квітень 2023 року, тобто за перші усього 4 місяці року, вони вже на третину виконали план квот. Головна причина, яку називають для того, щоб призупинити прийом заявок, це overwhelmed, тобто вони перенасичені кількістю заявок. Кількість заявок на сьогоднішній день від кандидатів дуже сильно перевершує можливості ком'юніті. Вони не очікували такої кількості заявок. Вони не готові дати таку кількість номінацій. Саме тому вводиться ось таке жорстке регулювання. Що мені хочеться сказати з огляду на всю цю ситуацію? По-перше, перша для вас релевантна порада. Будь ласка, якщо ви
націлитись на якусь програму імміграції, і ви на неї розраховуєте, слідкуйте за оновленнями. Якщо ви знаходитесь зараз в якійсь іншій провінції, в іншому місці, яке теж є учасником програми РНІП, подивіться просто сьогодні на офіційний сайт, подивіться, чи не з'явилось якихось оновлень. Взагалі за оновленнями треба слідкувати буквально кожного дня. Я вам серйозно кажу. Або хоча б раз, мінімум раз на тиждень відкривайте і дивіться ситуацію. Я сьогодні просто заради цікавості подивилася останні виборки, які робить провінція Манітоба за оцим спеціальним стрімом, який провінція Манітоба зробила виключно для українців. Бо, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день така от спеціальна програма, по якій можуть, такий спеціальний стрім, по якому можуть іммігрувати пріоритетно саме українці, тобто за національною ознакою, можна так сказати, існує лише в Манітобі. Виправте мене, якщо це не так. Так от, остання виборка, вони роблять виборки раз на місяць. Остання виборка, яку вони робили, була виборка усього 28 кандидатів. І це кандидати, які набрали 60 і більше балів за критеріями. Тобто мало того, що ви маєте бути українцями, ви маєте набрати 60 балів за критеріями провінції, за критеріями цієї програми. І з цього пула кандидатів, які набрали 60 балів, які є українцями, виконали всі вимоги ком'юніті, і з них обирають там від 10 до, грубо кажучи, 30 кандидатів щомісяця. Враховуючи великий розголос навколо цієї манітопської програми, на мій особистий погляд, це дуже мізерна кількість людей, чесно кажучи. І знову ж таки, чому я вам кажу всю цю інформацію? Не для того, щоб нагнати трафіку і створити якесь штучне напруження. Напруження насправді не штучне. Насправді не штучне. Імміграція і до цього, і до КОАЕТу не була простою. А зараз, враховуючи те, що лише одних тільки українців вже приїхало по КОАЕТу 150 тисяч людей, і немаленький відсоток з них захоче і буде робити все, щоб спробувати іммігрувати і отримати постійний статус. І окрім українців, ви ж не забувайте, що прибувають нові студенти, що студенти стають випускниками і теж виходять на ось цей ринок, скажімо так, на ось цей маркет кандидатів, які хочуть отримати постійний статус. Приїжджають люди за воркпермітами з інших країн. Тобто, просто все і все це створює конкуренцію, все це створює певне таке напруження. Тому воно не штучне, воно справжнє, і воно, я бачу, як воно посилюється. Саме тому я закликаю вас не спускати це на гальмах. Ну, тобто не спускати і не думати, що ну окей, все, я приїхав в Манітобу, зараз ось напрацюю досвід, рік досвіду роботи, і все нормально, і все іммігрую, мене виберуть з першої виборки. Порахуйте свої бали, дивіться, з якими балами кандидатів вибирають. Я покажу вам, от як гуглити, да, там, гуглите назву програми, дивіться «Draw». Тобто дивіться, слідкуйте за виборками, слідкуйте, скільки кандидатів вибрали, подивіться, з яких кандидатів вибрали, якщо це можливо, якщо є така можливість, дивіться деталі, будьте уважні до цього. Витратьте 150, 200, 300, 500 доларів на консультації із різними імміграційними консультантами. Поспілкуйтеся, візьміть second opinion, тобто ще одну думку. Поспілкуйтеся, знайдіть імміграційних консультантів, я не знаю, там в Атлантичних провінціях, подивіться, яка там ситуація. Поспілкуйтеся з Альбертою, поспілкуйтеся з Саскачеваном, поспілкуйтеся з імміграційними консультантами з Онтаріо, поспілкуйтеся. Тобто, візьміть більше інформації з перших вуст, дізнайтеся, що реально відбувається на сьогоднішній день в імміграції, яка ситуація реальна в імміграційному плані в різних провінціях. Не розраховуйте на те, що якось воно саме буде. Є також ще одна думка, надзвичайно на сьогодні популярна, і вона втішає багатьох. Ми дуже сподіваємося, що це дійсно Канада зробить якусь спрощену систему імміграції. Мені б теж цього щиро хотілося, скажу вам чесно, тому що приїхало багато гідних людей, приїхало багато людей, готових працювати, приїхало багато людей, які мріяли про Канаду багато-багато років, і нарешті КОАЕТ
не з хороших причин, звичайно, ми всі знаємо причину створення програми КОЕД, але ми також знаємо, що КОЕД дав можливість багатьом людям реалізувати цю мрію, приїхати в Канаду і почати тут нове життя. І, звичайно, мені хочеться, щоб ці люди отримали можливість отримати постійний статус тут і почати справжнє нове життя. Тому що до отримання статусу постійного резидента у вас над головою висить цей дамоклов меч, і ви просто в певному напруженні, перманентному певному напруженні через те, що іммігрую і не іммігрую, вдасться, не вдасться, отримаю статус, не отримаю статус. Тому, звичайно, мені б цього хотілося. Але, чесно кажучи, якщо дійсно створять програму імміграції для українців, то з моєї точки зору і з точки зору всього, що я знаю на сьогоднішній день про систему, я думаю, що все одно там будуть високі вимоги, і все одно там буде конкурсний вибір, і все одно там будуть обирати наймолодших, найкращих, з найкращою англійською, зі специфічними професіями, з кращими даними і таке інше. Тобто просто на основі того, що ви є українцем, просто так видава і прожили тут, наприклад, рік або два, швидше за все піар вам ніхто не видасть. Бо якщо така програма буде, це буде, ну я не знаю, це буде всеканадський скандал і міжнародний скандал, тому що інші нації просто взбунтуються. Це моя особиста точка зору. Я закликаю вас бути активними у своїх діях, не лишати це, ну, типу, якось буде. Слідкуйте за оновленнями, дивіться на інші програми, оцінюйте свої шанси і будьте мобільними. Тому що ми, наша родина, ми дуже добре знаємо, що таке відчувати ось це нереальне напруження і практично на межі відчаю, тому що твої шанси на імміграцію просто розчиняються в повітрі. Ми це прожили, ми рік витратили в Торонто, і через рік ми зрозуміли, що ми нікуди не рухаємося, це приведе нікуди. І ми знайшли цю програму РНІП, зірвалися і поїхали. І ми проїхали крізь цю країну, змінили провінцію, змінили спосіб життя, змінили все на світі, але це привело нас до мети. І я закликаю вас бути теж активними. Якщо для цього треба буде переїхати, нічого страшного, переїжджайте. Так, це додатковий стрес, знову ж таки, наново оформлювати всі документи, наново влаштовувати всю рутину, все на світі. Повірте мені, я дуже добре це знаю. Ми через це пройшли. Але така є реальність на сьогоднішній день. Маємо, що маємо. І якщо ви дійсно маєте на меті лишитися в Канаді і стати тут постійними резидентами, будь ласка, будьте уважними до цього питання. Ніхто краще вас не попіклується про вас самих. Я бажаю вам усього найкращого і до зустрічі в наступних відео. До речі, наступним відео я хочу записати відео про те, як обирати, перевіряти і в яких випадках краще звертатися до імміграційних консультантів. Тож до зустрічі в наступному відео.